Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Уздовж кордону у Білорусі розгорнуто до 7 батальйонно-тактичних груп. Майже півроку тривають навчання. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв, передає «Армія Інформ». Нам відомо, що Білорусія – союзником РФ у агресії проти нашої країни. З повітряного простору Білорусі завдавались бомбові та ракетні удари по території нашої держави. Крім цього, вздовж державного кордону Білорусі утримується до 7 батальйонно-тактичних груп. Вже майже півроку тривають систематичні навчання, у яких задіяні як їхні збройні сили, так і інші складові їхнього сектору безпеки. Крім цього, за його словами, на території Білорусі готується інфраструктура, зокрема залізничне сполучення, аеродромна мережа, до прийому нових підрозділів, можливо, Збройних сил РФ. На цей час випадків посилення з боку РФ на території Білорусі не відмічено, але нам відомо, що така загроза може відбутися у подальшому, зауважив Наєв. Тим часом заява Лукашенка про те, що білоруси ні для кого не були джерелом небезпеки, відверта маніпуляція. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко перетворив країну на плацдарм для армії Російської Федерації. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. За інформацією Центру національного спротиву, що був створений ССО ЗСУ 20 вересня з РФ до Мінська, прибули 130 найманців ПВК «Ліга Вагнера», які можуть бути залучені до організації провокації на українському кордоні, йдеться у повідомленні. За даними ЦПД, зараз на території Білорусі перебуває близько 1000 російських військових. Розміщено один дивізіон ракетного комплексу «Іскандер», три дивізіони С-300 та С-400, що здійснюють запуски крилатих ракет по Україні. За словами білоруського опозиціонера Пела Тушка, Лукашенко розпочав модернізацію залізниць, щоб Білорусь мала можливість у період листопад-грудень розмістити до 120 тисяч мобілізованих російських солдат. Цю інформацію підтверджує ГУР МО України, повідомляючи, що Білорусь вже готується зустрічати 20 тисяч мобілізованих з РФ. Лукашенко також заявив, що білоруси ні для кого не були джерелом небезпеки. У ЦПД такі заяви вважають відвертою маніпуляцією. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.